Аудіокниги українською від каналу Студія Калідор. Клод Легран. За міркою. Насамперед, я повинен визнати, що все відбулося з моєї власної вини. Дітей бити не можна, навіть якщо це така нестерпна істота, як Дженніфер. Втім, я й ляснув її всього лишень 3-4 рази. Звісно, будь-який психолог скаже, що я був неправий, і не можна навіть робити вигляду, немовби я збираюся її покарати, але якби на моєму місці опинився найфлегматичніший та найтерплячіший з вихователів, він би відшльопав її вдвічі сильніше. Невже можна було допустити, аби соплячка 5,5 років від роду, нехай навіть це ваша власна донька, стригла під пуделя гордість сім'ї, кішку, та ще й до того ж вашою електробритвою вартістю у $22? Сьогодні день закінчився б на добре, якби дружина не доручила Дженніфер моїм турботам на всю другу половину дня. Якби вона захопила її з собою на 5 o'clock. Якби. Та коли ж ця паршива пташина припинить цвірінькати? Але краще я почну з самого початку. З того моменту, коли мене напоумило влізти у ці дурнуваті дослідження по впливу радіації на людський організм. Це сталося 7 років тому. Ми з Джиною щойно одружилися. Звісно, можна прожити на грошове утримання молодшого лейтенанта, але тоді молодій дружині доведеться самій себе обшивати, а капелюшки купувати в гарнізонних крамницях. А Джина відразу заявила, що шиє вона жахливо. А що стосується капелюшків, то загалом, коли стали набирати добровольців, приплачуючи за ризик обіцяну безплатну квартиру плюс страховку, як військовослужбовцям прикордонних зон, я клюнув на цю приманку одним із перших. Джина була в захваті. Та й я теж. Тим більше, що всієї роботи було просто посидіти кілька хвилин у кріслі, отримуючи свою з кожним разом все більшу і більшу порцію радіації. А потім, гортаючи журнали, валятися весь день на лискучому хромованому столі, тоді як дюжина диваків, серйозних, немов буддійські ченці, щось вимірювали та писали. Неприємності почалися після того, як я їм заявив, що Джина чекає дитину. Вони застрибали, немов танцюючі дервіші, стали здіймати руки до неба і проклинати свою долю. А старий понад годину залякував мене тим, що мої гени могли зазнати змін. Він говорив про якісь хромосоми, мутації і Бог знає про що іще. Прокляття! Я не повинен був поступатися. Ця канарка зовсім нестерпна. Але Дженніфер любить її понад усе на світі. Ну, гаразд. Коли мова зайшла про дитину, я послав їх під 3 чорти. Я відчував себе абсолютно здоровим. Закон не забороняв нам мати дітей. Навіть у контракті це ніяк не обговорювалося. Однак останніми місяцями вагітності Джини мене почав охоплювати страх. Добрим же я буду батьком, якщо в мене раптом народиться монстр. Ну і вигляд був у тих бонц, коли відповідного дня на світ з'явилася, кричучи на всю пельку, Дженніфер. У неї було чудове здоров'я. Важила вона добрих 3,5 кілограми. Вона була кращою новонародженою року. Дженніфер і дотепер найгарніша дівчинка в окрузі. Радіація не справила на неї жодного впливу. Та коли ж ти припиниш цвірінькати, поганюча істота? Ай, принаймні, радіація не справила на неї жодного видимого впливу. Правду кажучи, все йшло найкращим чином, поки доньці не виповнилося 3 роки.
Вірніш, ми нічого не помічали до того моменту, поки її дитяче кріселко не стало надто тісним. Перепрошую, повинно було стати. Вам, звісно, ясно, ми відчули щось неладне вже за 2 місяці і встановили, що кріселко росте разом з нею. Зробивши це відкриття, ми з Джиною зрозуміли, що насувається катастрофа. Після 2 місяців таємних спостережень ми виявили, Дженніфер може зменшувати та збільшувати предмети. І стали зрозумілими її нетравлення шлунку від маленького шматочку шоколаду, одного пиріжка чи кількох вишеньок, які це маленьке чудовисько, як в мене тільки язик повертається, так казати про свою доньку, несло до своєї кімнати. Та коли ж замовкне ця довбана канарка? Ну так от, невдовзі ми дізналися, яким чином вона це робить. Одного разу у неділю я повіз Дженніфер в зоопарк. В автобусі навпроти нас сидів хлопчина з гарною червоною кулькою в руці. Погляд Дженніфер застиг, і кулька стала роздуватися. Коли її діаметр досяг 0.5 метра, вона луснула, налякавши на превелику радість моєї доньки кількох пасажирів. Отже, варто їй прискіпливо, пильно подивитися на якийсь предмет, нашим першим пориванням було сповістити про все керівнику проекту. У нас була дитина, яка володіла якимись незвичайними якостями, але це означало кінець дослідам, кінець страховкам, кінець всьому іншому, і ми промовчали. Однак становище ускладнювалося. Так, ну все, я завтра ж скручу цій пташині шию. А тут іще історія з вантажівкою молочника. Всі в окрузі дивувалися, що хтось поласився на цю тарахталку. Ми ж бо з Женою знаємо, машина лежить у нас, в нашій квартирі, на 2-му поверсі, у ящику для іграшок. Її довжина тепер всього 11 сантиметрів. Ну а коли Дженніфер заявила, що їй страшенно хочеться мати таку червоненьку машинку з драбинкою зверху і з сиреною, ми, не роздумуючи ані секунди, купили їй найкращу модель пожежної автівки з запалюючимися фарами і складеною драбиною. Та, становище моє гірше не буває. Тільки б Джина повернулася якнайшвидше, адже я сиджу вже биту годину в клітці, і ця чортова канарка боїться мене все менше і менше. Дякую, що прослухали це аудіо. Підпишіться на канал, вподобайте дане відео, напишіть декілька коментарів. Давайте будемо українізувати цей світ разом. До зустрічі! Почуємося на Калідорі!